засунув голову та застряг у металевій огорожі. 21 грудня на спецлінію 101 зателефонувала чернівчанка та попросила про допомогу в порятунку свого чотирилапого улюбленця. Тварина не могла вивільнитися самостійно, власники теж не змогли її дістати, тому й звернулися до рятувальників. Використовуючи спецінструмент, вони розтиснули конструкцію огорожі та вивільнили звідти переляканого собаку.